Збройна агресія Російської Федерації вкрала дитинство в усіх маленьких українців. Кожному з них випало завчасно подорослішати, кожна дитина України стала свідомим дорослим, що наближає перемогу на своєму місці. Сьогодні розповідаємо історію маленького інтелектуала, який зміг зібрати кошти на потреби ЗСУ. Тимофій Компанієць – без винятку космічна дитина. Хоча йому всього 5 років, та зайвого часу у хлопця просто немає. Малий займається танцями, верховою їздою, малюванням та знімає тіктоки. В усіх починаннях його підтримують батьки. Малюнків у Тимофія чимало, тож днями Тіма вирішив, немає чого добру пропадати, і виставив свої роботи на продаж. Тимофій, мені 5 років, це все я художник цих картин, я це все сам робив в Ван-Кантрі. І можете купляти все, що захочете, за будь-які гроші. Я хочу продати оці всі картини, а гроші на ЗСУ, на велику-велику ракету, і щоб на Путіна запустили таку велику-велику ракету. Хочу, щоб в Україні був мир, і скрізь був мир, і Україна перемогла. Ну що сказати, мета хлопчини щиро відгукнулась у душах смілян, які просто не змогли пройти повз балакучого малого козака. Наша журналіст теж придбала одну з картин юного художника. Ще й автограф попросила. В тіктоці Тимофій з мамою прозвітували, скільки вдалось зібрати на ЗСУ. 5 500. 1, 2, 3, 4, 5. 2000. 2100. 2150. 1, 2, 3, 4, 5. 2250. Папа задонатив ще 200. І що? І в нас 2500. До речі, в нас ще є один донат на карту 200 гривень. Зібрані 2700 гривень підуть на армію дронів, вирішили всією родиною. Тіма обіцяє створити ще купу шедеврів і продовжити допомагати Збройним силам України. Якщо, то він займається в студії Art Country. Сказав, шукати його можна саме там. Пам'ятайте, що кожен здобуває Україні славу на своєму фронті.